Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії начальник управління взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Сумської облдержадміністрації Віталій Тимошенко. Вітаю вас, пане Віталі, в нашій студії. І говорити відверто ми сьогодні будемо про актуальні питання саме вашої тематики, тим, чим опікуєтесь саме ви. 28 вересня, і про це вже говорили не один раз, уже в ЗМІ повідомлялося, розпочнуться навчання підрозділів Сумської бригади територіальної оборони. От багато говорили вже, багато показували, а все ж таки, що таке територіальна оборона? Хто до неї входить? Що це за бригада? Розпочну з того, що вже з завтрашнього дня, з 25 вересня, вже розпочнуться командно-штабні навчання під керівництвом Генерального штабу України. Тобто сюди вже в область прибуло біля 30 офіцерів з Генерального штабу. Буде розгорнутий штаб на базі військового комісаріату. І ми завтра на 8 ранку разом з головою обласної державної адміністрації, заступником голови Іваном Семеновичем Бошем, я особисто, мої представники, вибуваємо у військовий комісаріат для налагодження зв'язку з Генеральним штабом і будуть проводитись сьогодні. Це навчання буде проводитись під грифом «таємно», тобто туди будуть залучатись тільки ті люди, які мають допуск до державної таємниці. Після цього ці навчання вже перейдуть з 27 вересня 2018 року до широкомасштабних навчань бригади територіальної оборони, які вперше в Україні відбудуться на території Сумської області і будуть продовжитись по 8 жовтня. Як ми бачимо, ці навчання дуже складні. І чому вперше? Тому що такі навчання аналогічні були проводились на території Чернігівської області, але складність проведення навчань на території Сумської області – це те, що якщо в Чернігівській області їх зібрали на полігоні Гончаровське, і вони були дислоковані в одному місці, і безпосередньо, коли військовозобов'язані знаходяться в одному місці, і ми легше управляти такі інші організації цих навчань, то складність Сумської області, вони будуть розгорнути такі навчання в 6 точках. Це місто Глухів, місто Конотоп, місто Суми, місто Рамни, місто Ахтирка і місто Шостка. Тобто в 6 містах Сумської області будуть розгорнути батальйони територіальної оборони, які вже входять в зону, в бригаду територіальної оборони, управління якої буде знаходитись в селі Стецьківка. На полігоні? На полігони, так. А бригада, це, я так розумію, якщо ви говорите у 6 містах, то це достатньо велика кількість людей. Скільки це? Хто ці люди? Хто буде брати участь у навчанні? У навчанні будуть брати участь наші громадяни, безпосередньо, які проживають в Сумській області. Батальйони цих будуть очолювати керівники районних державних адміністрацій. Штабом бригади очолює військовий комісаріат. І керівник зони територіальної оборони у нас Микола Олексійович Клочко, голова обласної державної адміністрації. Тобто налічується людей в цю бригаду 4,5 тисячі. Сумська обласна державна адміністрація разом з військовим комісаріатом вже провели ряд заходів з метою провести ці навчання на найвищому рівні. Які заходи ми вже провели? Це по-перше, ми провели одноденні збори в кожних тих 6 точках, які я вже назвав. І безпосередньо ми виїздили туди, перевіряли організацію. В цих одноденних зборах були залучені керівники районів, керівники структурних підрозділів району, керівники заводів, керівники всіх ланок, які є в районах. І також і в області. Тобто, в принципі, людям вже показали, на що їм очікувати, так? Тобто ми туди прибули, показали на власному прикладі,
ми показали, що це потрібно, ми розказали, які завдання перед ними ставляться, обучили їх теоретичній підготовці, тактичній підготовці. Чому одноденні для керівників? Тому що ми раз на квартал проводимо і стрільби, і все інше. Тобто у нас в районі державної адміністрації міста більш-менш підготовлені до умовах в бойових діях. Друге, що ми зробили, це дуже багато було проблемних питань по організації наметових містечків, де будуть розташовані безпосередньо проживати ці люди. Тобто в цілому організація проводиться за кошти Міністерства оборони. Але, як ми знаємо, є недофінансування, і обласна державна адміністрація, районні, міста не стоять осторонь, і ми, кожен район виділив кошти на проведення таких навчань. Кожен район закупив намети, які як будуть використовуватись і для навчань, а в літній час можуть використовувати як для таборів і таке інше. Тобто вони не будуть там лежати десь на складах, і вони в будь-якому випадку пригодяться. Також одним з проблемних питань було це забезпечення харчуванням, хоча по нормам, що потрібно військовозобов'язаним, Міністерство оборони забезпечено, але Миколою Олексійовичем було прийнято рішення про додаткове харчування резервістам, які будуть брати участь у цих навчаннях. Тобто кожен район додатково виділяє матеріальну допомогу, аграрії, це продукти харчування, це і картопля додаткова, це понад норми, це і огірки, і помідори, ну, і вітаміни, і яблуки, і банани, і груші, щоб люди, які прибудуть на навчання, були задоволені, і накормлені, і були нормальні умови для проживання. Ну, от ви ж говорите, що там більше 4000. Я так розумію, що все це здебільшого посадовці, керівники підрозділів, так? Це добровільна участь у цьому, у цій бригаді, у цих батальйонах? Тобто, яким чином люди формуються от в таку, скажімо так, добровольну армію? В першу чергу, це добровільна. По-друге, є офіцери, які стоять в резерві в військових комісаріатах, тобто вони відслужили службу і за станом здоров'я стоять в резервах. Тобто цих призивають за повісткою, і це їх не право, це їх обов'язок. Да. Тобто і так в кожному районі. Проводилась нами активна робота з підприємствами, організаціями, з людьми, виїжджали. Ми не сиділи оці два місяці в кабінетах, а постійно курсували по районам і безпосередньо проводили роботу з людьми і роз'ясняли, що жодний резервіст, який буде призваний зараз до навчань до бригади територіальної оборони, у разі військових дій вони не будуть виїжджати до інших міст, до зони антитерористичної операції, до операції об'єднаних сил, а безпосередньо будуть захищати нашу Сумську область. По-друге, якщо це безробітний, йому буде виплачена разова, за 10 днів разова матеріальна допомога біля 3 тисяч. Це, ну, не безкоштовно. Якщо ти працюєш і тебе відкомандувала організація, підприємство, то буде як відрядження. Відрядження, і за це відрядження військовий комісаріат повинен компенсувати біля 2000, в залежності, чи ти офіцером був відряджений, чи ти, ну, молодшим складом був відряджений, в залежності, там заробітна плата буде коливатися. Якщо я вірно зрозуміла, це, так би мовити, резервна армія. В нас є регулярна армія, контрактна, так? А це ті люди, які мають прийти на допомогу армії, коли буде потрібно. І так, саме, мабуть, так будуть організовані і навчання. Так. За сигналом, так, і приїхали. Так. Так, якщо раніше це були партизани-партизанки, які добровільно формувалися в партизанські отряди, і вже там безпосередньо їх навчали в тих умовах навичкам бойових дій, володіння зброєю, ставились завдання,
то зараз це ще додаткові резерви, помімо Збройних сил України, це додаткові резерви під час воєнних дій. Тобто наразі в Сумській області ми вже виконали завдання по набору резервістів, і в нас вже 4,5 набрано, і біля 400 осіб є резерв ще. Тобто ми повністю готові до проведення таких навчань, Сумська область. Повністю всі батальйони забезпечені людьми і ще й резервом. Ну, от якщо ми вже говоримо, скажімо, про забезпечення там Збройних сил, то наразі дуже актуальне питання – саме забезпечення нашої армії. На сьогоднішній день чи надає влада фінансову допомогу військовим взагалі? Якщо так, то в якому розмірі? На сьогоднішній день обласна державна адміністрація та районні державні адміністрації не стоять осторонь тих проблемних питань, які сьогодні виникають в Збройних силах та у всіх воєнізованих формуваннях, які дислокуються на території Сумської області. І не тільки. Чому не тільки? Зараз роз'ясню. По-перше, є указ президента номер 44 про шефську допомогу від 2016 року. І на виконання указу президента розпорядженням голови обласної державної адміністрації всі районні державні адміністрації, міста, закріплені за військовими частинами, які дислокуються на території Сумської області. Які ж частини дислокуються? По-перше, це 58-ма бригада, яка дислокується в місті Конотоп, батальйон цієї бригади в селі Стецьківка Сумського району. 27-ма бригада дислокується на базі артучилища, і два батальйони, один в Недригаловському районі, другий в Лебединському районі. 91-й полк дислокується на місті Ахтирка. Три батальйони Національної гвардії – місто Ахтирка, місто Суми і місто Шостка. Тобто всі ці військові формування, ми активно їм допомагаємо. Так, в минулому році в рамках шефської допомоги було виділено з бюджету різних рівнів понад 6 мільйонів. Вже в цьому році ця робота ще покращилась. Наше управління це питання контролює. Ми безпосередньо відповідаємо перед головою. І в цьому році вже за 8 місяців у нас цифра 5 мільйонів допомоги всім військовим формуванням. Але це ще не все. Ще будуть у нас сесії в жовтні, і по кінцю року будуть кошти розподілятися. Тому хотів би подякувати всьому депутатському корпусу обласної ради, а також безпосередньо Миколу Олексійовичу за підтримку наших військових формувань, які дислокуються на території Сумської області. Також ми в цьому році виїжджали біля 6 разів на схід нашої держави, були на гарячіших точках, де також возили гуманітарні вантажі туди, безпосередньо возили концертні програми. З нами три рази возглавляв нашу делегацію безпосередньо Микола Олексійович. І реально ми там зустрічалися з хлопцями, ті, які сумські, із пагранічниками, із 27-ї бригади, із 58-ї. Тобто ми їздимо туди і там надаємо теж якісну гуманітарну допомогу. Як прикладом цього, Сумська область була визнана кращою серед областей командуванням АК «Північ». Як підсумок цього, наше керівництво, як голова обласної державної адміністрації Микола Олексійович, так і Іван Семенович, були нагороджені правами міністра оборони за сприянням Збройним силам України. Це медалями такими вони були нагороджені. Говорили ми про добровільну бригаду територіальної оборони, про допомогу Збройним силам, а 1 жовтня почнеться призовна кампанія. І на строкову військову службу знову ж таки будуть залучати хлопців.
Яка ситуація на Сумщині з осіннім призовом? Як прогнозуєте, як спрацюєте? Бо як є інформація, що навесні все ж таки в більшості районах, в більшості міст спрацювали 100%, виконали план призову. Як ми знаємо, що з 1 жовтня на виконання указу президента України стартує призовна кампанія обласної державної адміністрації разом з військовим комісаріатом. Вже проведено ряд заходів з метою якісного проведення призовної кампанії. Це і видано розпорядження голови обласної державної адміністрації, створена обласна комісія, в районах також районні розпорядження видані, районні комісії вже створені, також організовано виклик уже військовозобов'язаних на військові комісаріати. Але, як ми бачимо і прогнозуємо, ця призовна кампанія буде дуже складною, тому що, по-перше, це кампанія співпала з широкомасштабними навчаннями, дуже багато сил та засобів використовується під час підготовки та проведення цих навчань. І призовна кампанія теж стартує, тому дуже багато потрібно приділяти уваги і ті важливі питання, і ці важливі питання. Вона ж не тиждень буде призовна кампанія, є час. Складність цієї призовної кампанії, що якщо в минулі призови ми призивали в області 480 осіб, виконували це і весняна, і осіння, і попередні, ми їх виконували на 100%, то ця призовна кампанія нам збільшили кількість призовників, і від Сумської області повинні призвати 740 осіб. А кого ж будуть призивати на службу? 740 осіб, але президентом України було прийнято рішення про продовження призовної кампанії на один місяць. Тобто, якщо раніше призовні кампанії це 2 місяці були з 1 жовтня по 30 листопада, то зараз це з 1 жовтня по 30 грудня буде проведення. До нового року. До нового року, так. Да. Будуть проведені. Ну, 700 – це немало. Це дуже багато. Дуже багато. І хто підлягає призову? Кого будуть призивати? Планується призвати 369 осіб – це у Збройні сили безпосередньо, 266 осіб – до Національної гвардії, 43 особи – до Державної спеціальної служби транспорту і 63 особи – до Державної прикордонної служби України. Юнаки, яким виконалось від 18 до 27 років, якщо 18, це він добровільно повинен написати заяву, що призвіть мене з 18, а так, якщо не добровільно, з 20 років, це обов'язок, будуть призиватись до лав Збройних сил. Хотілося б звернутися до батьків, таких військовослужбовців, які будуть призиватись, призовників, і запевнити, що, як ви бачите, минулі призовні кампанії, як ми вже казали, жодний призовник не був залучений до операції об'єднаних сил чи до операції АТО. За кожним призовником буде закріплено, якщо він працював цей час, за ним залишається робоче місце. Кожному призовнику, який буде призваний, буде виділяється разова матеріальна допомога понад 3,5 тисячі. Також призовники, які відслужили строкову службу, мають переваги вступу до військових навчальних закладів, тобто в них будуть дуже великі переваги. Також переваги працювати в правоохоронних органах, це в першу чергу беруть тих, які вже відслужили. Відслужили в Збройних силах. Якщо особи мають вищу освіту, то вони будуть проходити службу рік. Якщо немає вищої освіти, це 1,5 року. На які показники розраховуєте все ж таки, маючи такі завдання? Ми розраховуємо виконати на 100%. Завдання Миколи Олексійовича то тільки 100%. Ми других перед собою показників не ставимо. Тому наше управління, військові комісаріати, ми зробимо все, щоб виконати ті завдання, які поставив під нами президент, і безпосередньо
голова обласної державної адміністрації Микола Олексійович Кличко. Ми вам дякуємо за розмову, а нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ був начальник управління взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Сумської облдержадміністрації Віталій Тимошенко. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.